хочу розпочати із неймовірної можливості навчатися в найкращих вишах, здобувати знання завдяки викладачам найкращих вишів світу. В Україні запустять всесвітній онлайн-університет. На освітній платформі «Прометеус» буде 50 курсів із провідних вишів світу, таких як Гарвард, Масачусетський технологічний тощо. Вони будуть безкоштовні і українською мовою. Як здобути навчання таким чином, говоримо із операційною директоркою освітньої платформи «Прометеус» Юлією Ходаківською. Юлія, рада вас вітати. Я рада вас вітати. Розкажіть нам ці 50 курсів. Про що вони будуть? Які там теми? Чому можна навчитися? Можна навчитися широкому спектру навичок, отримати багато знань. Проте, якщо говорити про таку ціль, яку ми перед собою ставили, це дати можливість або засвоїти нову професію з нуля, користуючись даними і матеріалами кращих університетів, або отримати доступ до знань, які дадуть можливості ширшого професійного зростання, розвитку і таке інше. Тобто це Python, це проєктний менеджмент, це штучний інтелект, це корпоративні фінанси. І це лише перші 10, про які ми зараз анонсували. Інші спойлерити не буду. Але також разом з тим, розуміючи те, в якому стані зараз ми знаходимося, і те, що більшість людей не можуть знайти в собі сили, таку лінійку курсів ми ще й доповнили курсом базової психологічної допомоги. Теж одного з найкращих університетів світу. Ви сказали, що 10 уже готові, тобто уже можна долучатися, чи коли? Всі ці 10 курсів доступні для реєстрації на платформі «Прометеус», проте відкриття їх буде раз на тиждень, по одному курсу відкриваємо. І ось перший, 11 грудня, вже відкриється «Основи Python». Всім вистачить місця, хто захоче? Місця не обмежені, всі можуть реєструватися. В нас є курси, на яких більше 100 тисяч людей вчиться. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, всі ті знання в найближчі роки залишатимуться актуальними і залишатимуться такими, що їх варто було посвоїти. Чи правильно я розумію, що більшість курсів, які будуть в цьому величезному проєкті, вони довкола нових технологій, програмування і науки в принципі? Вони, якщо точніше сказати, вони навколо професій. Тобто ми знаємо стан економіки, ми знаємо, що багато українців втратили роботу під час війни, і саме на це ми робили фокус, в тому числі в цьому проєкті. Ось, наприклад, проєктний менеджмент, він може застосований бути не тільки в IT, не тільки в науці, а в цілому, в будь-якому сфері професій. Але так, справді, є там і IT-шні професії, як вужчий такий сегмент, і штучний інтелект також. Пройшовши один з таких курсів, на якому рівні професіоналізму я буду, якщо це взагалі не та сфера, якою я до того в житті займалася? Якщо ми говоримо про курси міжнародних університетів, ви матиметеме фундамент потужний для того, щоб рухатися далі. І це найчастіше ключове для старту нової кар'єри. Тому що багато хто переживає, в мене не вийде, я не зможу, в мене не вистачить знань. Але ось коли є така фундаментальна база знань і навичок, далі можна рухатись. Тобто ми не можемо гарантувати, що ви отримаєте роботу одразу, проте ви точно критично збільшите свої шанси. Слухайте, ну там фантастичний перелік університетів. Це, так, знову ж таки, Гарвард, це університет Джона Хопкінса, який, так, ми чули кожного дня під час пандемії, який давав дані, посилалися нескінченно на цей інститут Джона Хопкінса, інші MTI, да? MIT, так, вибачте. Тобто неймовірні. Навчання в них коштує шалені гроші. Так. Це одиниці людей в світі можуть собі дозволити там навчатися. Як ви домовилися про безкоштовний доступ до їхніх курсів? Є декілька речей, які я б виділила як ключовим. Перше, всі ми в Україні вже зрозуміли, що партнерство – це важливий такий крок для того, щоб рухатися далі швидше і взагалі перемагати. Тому нашими партнерами тут ми є американське посольство і Міністерство освіти України. Ми в співпраці з ним робимо цей проект. І це надважливо, тому що таке партнерство нам гарантує статус певний. Друге, це те, що в нас є певний досвід. Ми вже перекладали такі курси раніше, відповідно, і вони мали достатньо яскраву відповідь від українців. Тому нам є що показати нашим партнерам, нам є що сказати, ось тисячі людей, які вчились, десятки тисяч людей, які вчилися, і вони завершили це навчання. Вони з радістю готові поділитися. Третє, це, мабуть, те, що в нас на платформі 2,5 мільйони людей. Це переконливо звучить. І четверте, це, мабуть, все ж таки сміливість.
Віра в те, що така сміливість вигадати таку ідею. А що, якщо ми перекладемо ці 50 курсів? І якщо ми, і друге, це сміливість взятися за цю ідею і все ж таки спробувати написати і цим в ці університети. І, мабуть, п'яте, яке я виділила, я б таку, можливо, трошки щемливу штуку, але те, що за кордоном залишається дуже багато людей, які хочуть допомогти, і які не знають, яким чином це можна зробити. І ось ми даємо їм просто в руки таку можливість, і вони з радістю на неї погоджуються. Наскільки я розумію, це безпрецедентна історія. Тобто такого ще не було, аби така кількість провідних університетів безкоштовно віддала свої навчальні програми. Так, вони не тільки безкоштовні, вони ще є і українською. Тобто, якщо ми говоримо про, ну, ці всі курси так чи інакше доступні можуть бути на різних платформах. Наприклад, там платно, наприклад, на Курсері, так, але це так, платно. Це або платно, або англійською. А тут воно і безоплатно, і українською, і це справді в світі є надзвичайним, майже унікальним випадком. Прометеус – це, мабуть, найбільша в Україні платформа таких онлайн-курсів, коли ти в якомусь університеті вчишся, а самостійно собі обираєш і навчаєшся. За майже 2 роки повномасштабної війни, як змінилися теми зацікавленості людей, які заходять на Прометеус? Що вони почали вчити більше, що менше? І чи більше стало тих, хто хоче, в принципі, вчитися в такий час? Так, стало значно більше. І те, що ми бачимо по статистиці, то вже на травень 2022 року ми випустили перший наш курс за війни, створений повністю під час війни, записаний в селах у викладачів на фоні крику курок. І називався «Базова психологічна допомога». Він досі є одним з найпопулярніших курсів на платформі. І після цього стався дуже сильний буст того, як студенти і слухачі почали приходити на платформу. Величезний трафік на платформу, люди прийшли вчитися. Є декілька гіпотез, чому так. Одна – це те, що в цілому це допомагає відволіктися від стресу. Друге – це допомагає поратися з тим, що відбувається, тому що багато курсів направлено саме на те, щоб долати наслідки війни. В нас є курси від першої допомоги до медичної, до курсів для фахівців, які можуть працювати з людьми, які зазнали зґвалтування. Тобто в нас немає таких табуйованих тем. І тому ця широта дозволяє людям прийти, знайти для себе щось, що вони б могли б дізнатися, провести час, іноді навіть якісь інтелектуальне дозвілля. І третє, мабуть, це те, що ці курси є можливістю для них відволіктися. Як би це не було, але відволіктися від того, що відбувається, зроблячи щось хороше. Навчання – це хороше. І, можливо, воно в майбутньому стане там в пригоді. Щодо курсів, на які ми звертаємо уваги, курси, які ми менше робили раніше, і тому ми не можемо порівняти, чи це популярність прямо зараз, чи це популярність в цілому, тому що вони були такими популярними за цього. Це базова психологічна допомога, це курси цивільного оборону, курс надзвичайно популярний, 30 тисяч людей навчається, курси до медичної допомоги під 100 тисяч людей навчаються, і це там, і 50 тисяч завершили. Життєстійкість молоді в умовах криз. Ось такі курси, вони потребують, вони були в запиті у слухачів, і вони в них є тепер в доступі. І останній курс, який вистрілив в цьому році, 2, мабуть, курси, це курс по чату GPT, один з наших лідерів, і останній, який інженерія БПЛА. Безкоштовний курс, навчаються під більше 20 тисяч людей вже. Я просто пам'ятаю Прометеус ще з того періоду, коли він тільки запускався, там були курси з історії України, мовні були певні курси, інформаційна гігієна, потім з'явилися. Зараз ви максимально переорієнтувалися на сьогоднішній запит, так? Оборона, БПЛА, ChatGPT тощо. Так, в нас навчаються більше 150 тисяч військових наразі, в нас є курси взагалі по БПЛА, вони в цілому можуть отримати доступ виключно по зверненню командира, тобто вони закриті для загального слухача. В нас курс свій зробив вже принцип по тому, як допомагати юристам, допомагати отримувати юридичну допомогу пораненим після війни. Тобто дуже багато курсів в нас є, в нас навіть є курс з генштабом наразі. Тобто так чи інакше, великий курс – це саме для військових, є курси для ветеранів, є курси для сімей ветеранів, є курси для постраждалих від війни і є курси для тих, хто просто
просто хоче подолати те, що з нами трапилося за цей час. І це безкоштовне навчання? Все це безкоштовно. Але, знаєте, є одна проблема. Коли здається, що дуже цікава тема курсу, і це точно тобі треба в житті, але ти два уроки пройшла, а потім з'явилися нагальні справи, і все. Тобто, як закінчувати онлайн-навчання, де немає заліковки, немає лектора, якому треба складати екзамени, якийсь чіткий таймінг виконання? Тут є достатньо прості речі. Вони не очевидні на перший погляд, але вони можуть допомогти. Перше, що необхідно знати, це те, що навичка навчатися, особливо в дорослому віці, вона це окрема навичка. Це не базовий налаштування нашого мозку, не базове налаштування нашої свідомості. Да? Це навичка, яку необхідно, по-перше, виховувати, по-друге, постійно підтримувати. З чого складається ця навичка? Складається з декілька достатньо простих речей. Перше – це цілі мотивація. Треба достатньо яскраво розуміти, навіщо мені цей курс. Інакше цей курс переможуть, ми називаємо це інші дорослі справи. Ось, це номер один. І краще сформувати цю мотивацію, ціль достатньо чітко. Тобто, я хочу нових знань, або я хочу сучасною людиною бути, або я хочу життя змінити на краще. Це досить загальні слова, які для вас особисто нічого не мають, ну, насправді не мають такого сильного мотиваційного ефекту. Що я зазвичай раджу, це сформувати достатньо яскраву картинку майбутнього, де у вас все вийшло. Я хочу саме так квартиру в центрі такого міста, мої діти ходять в такий садочок. Тобто такі речі, які дуже чітко ви для себе сформуєте, і на них дивитесь, і ви вірите, що якщо я оце завершу, мені це мене наблизить до цієї цілі. Це раз. Друге, це пріоритизація. Навчання має війти тимчасово. Ці курси зазвичай зараз займають дуже мало часу. Вони тимчасово мають зайти в топ-3 пріоритети. Я завжди б хотіла, щоб топ-1, проте топ-3 цього до достатньо. І третє, це, мабуть, така річ, як пам'ятати про ейфорію 1 вересня. 1 вересня завжди здається, в цей рік я стану відмінником і кращим учнем в школі, проте 7 числа це вже не так весело. Тому ще ейфорія 31 травня, коли нарешті це закінчилося. Тому варто про це пам'ятати і знати, що через 7 днів ейфорія пройде, але дисципліновано продовжуйте. Дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це була Юлія Ходаківська, операційна директорка освітньої платформи «Прометеус», де от-от стартує всесвітній онлайн-університет, і будуть безкоштовно українською мовою доступні курси найкращих університетів світу. Тому заходьте на «Прометеус» і покращуйте свої знання.